роботи сьогодні. І будемо, мабуть, деякі маленькі питання, я буду плюсики ставити, щоб в кампусі відмітити, хто є, кого нема. Ну, хтось якусь п'ятірочку, четвірочку вам поставлю, хто буде. Це вимагають у всіх викладачів. Ну, звичайно, і я буду виконувати. Це не важко. А може, з наступного разу візьмемо список з четверга. Четвер у нас буде такий локальний контроль. Я буду питати, що ми робимо. Сьогодні ще я не готовий, а в четвер буде так. А ви мені дасте список тих, хто вже в нас конкретно ходить на онлайн, а хто не ходить, будемо їм питання ставити якось асинхронно, не знаю як ще. Ось у нас вже скільки? Так, ви мене чуєте? Будь ласка, відповідайте, якщо чуєте. Так. Ми чуємо. Ну і добре. Зараз у нас буде така більш математична лекція. Ну, це один із. І лабораторна робота у нас така є. Може, хто і виконав її. І там це, по суті, аналіз даних. Ну, чому все і присвячено назва цього курсу. Дайте я буду почну екран демонструвати. Екран видно. Екран видно. Зараз я хочу, щоб ось. У нас лекція буде називатися «Обробка агрегованих даних», щоб ми зв'язалися з вами з попередніми темами. Ми будемо аналізувати динаміку публікацій за запитом. Це вже у нас було. Це конкретна агрегація даних. Ми подивимось на запит в JSON до системи Elastic і подивимось, що Elastic видає за цим таким запитом отримання агрегованих даних. Перетворимо формат JSON, який він нам віддає, до формату CSV. Це наша сьома, здається, лабораторна робота така була. І будемо вирішувати, а що з цим робити. Там ми цей CSV завантажували в Excel, щоб показати, що все ми зробили, що треба з еластиком, а далі ми можемо вийти у інші якісь прикладні наші системи і щось зробити з цими даними. Тому що агреговані дані, вони вже мають меншу розмірність, ніж наші звичайні сховища даних. Це вже якась аналітика така. Ось. Але ми отримуємо якісь числові ряди, цифрові ряди, і щось з ними треба робити. Це навіть часові ряди.
Що з ними можна робити? На тренд подивитись, як на нього дивитись. Там вони порізані такі дані, вони скачуть. Тому треба зробити зглажування. Зглажування – це така смуфінг, да? Смуфінг. Це така перша процедура, яку роблять, щоб подивитись, що ж там таке є. Ну, наприклад, можна згладити там тижневі цикли, цикли за роком, за кварталом і так далі. Значить, ми подивимось на два згладжування. Звичайно, ви могли їх проходити, ви ж як люди, які займаються безпекою даних, дані маєте аналізувати тренди. Це перше віконне згладжування, саме просте таке. Точечка ряду вважається таким середнім собі, а навколо нього береться якесь вікно плюс там 5, мінус 5, плюс 3, мінус 3, тобто, щоб тиждень був 3 плюс 3, а й плюс 1, 7. І можна за тижнем згладити, сказати, а що середнє за тижнем сьогодні, а потім завтра знову мінус 3, плюс 3, і так далі, поїхати. Друге згладжування – це експоненціальне згладжування. Також, мабуть, проходили, але і я хочу, щоб ми розуміли, там у нас є така картинка, вейвлет-аналіз. Я хочу буквально дуже стисло, але так, щоб ви зрозуміли назавжди, розповісти, як я розумію вейвлет-аналіз. Не то, що як я розумію, а як його можна розуміти з погляду обробки великих даних і прийняття якихось аналітично обґрунтованих висновків. Тому, коли будемо розглядати вейвлет-аналіз, базові материнські вейвлети, розглянемо якісь там маленькі, які я полюбляю, їх нескінченна кількість материнських вейвлетів, хвильок маленьких, але ми розглянемо ті, які краще піддаються, як ви бачите, і аналіз динаміки публікацій, тому змістовному контенту, що є в наших мережах, скажу. І побудуємо вейвлет з кілограми. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що у вас залишилося. Ну, що там, що означає? І що можна аналізувати, коли ми маємо ту скейлограму. Це все виникло, вейвлет-аналіз, сам по собі, років 30 тому. Фізика з'явилася, і навіть у фізиці це з'явилося, це аналіз даних. Звичайно, в фізиці з'являються цікаві методи аналізу даних, які потім переходять до різних наук, наприклад, навіть до соціології. Ось, і тому, що вже такий вік, перші пакети програм, що дозволяли гарно працювати з вейвлетами, були в MATLAB. От MATLAB, я знаю, є гарний пакет програм. Wave меню називається, там така toolbox. Можна отримати, звичайно, але ж ми базуємося в цьому нашому маленькому курсі на Python, і тому я покажу коди програм, які це роблять, і відповідні бібліотеки. Бібліотеки, пов'язані з вейвлетами, застосовуються. Ну, я вкратці буду розповідати також вкратці вам розповім, яке базове програмне забезпечення, як Python, середовище я використовую. Я використовую WinPython. Я скажу, що Python не є моєю улюбленою мовою, так сталося, але
Останні роки мені доводиться працювати з розпізнаванням образів, з розпізнаванням мови, з розпізнаванням емоцій людських в текстах, з екстрагуванням понять в текстах. Це моя наукова і така практична робота, яка зараз знаходиться застосування навіть у сфері оборони. І тому, звичайно, мені приходиться працювати з Python, тому що там дуже багато напрацювань. Хто працює з мовою R, також може мати для статистичної обробки достатній багаж і потенціал, тому що це така дуже перспективна мова в цьому плані. Ось так. Перейдемо до мети цієї роботи. Мета роботи – набуття теоретичних, щось ми не переключаємось, знання практичних навичок при обробці документів, отриманих із мережі інтернет, здатності застосовувати загальні методи і засоби підготовки статистичного ВЛТ-аналізу та візуалізації агрегованих за деякою ознакою даних, використовуючи основні бібліотеки мови Python для роботи з великими даними. І це в книжці ви знайдете цей текст. Це як ми отримуємо динаміку публікацій з тієї бази даних, яку ми з вами робили. Наприклад, завантажили ми дані за деякий час, за деякий проміжок часу, і ви так собі вмикали, RSS скачували, будемо вважати. І ви можете сформувати такий запрос, мультизапит, тому що шукається в багатьох полях, в полі title, заголовок і в полі text body, слово query Samsung. І коли воно знайшлося, то є така вимога загрегувати дані, а дані, які були представлені у тому форматі, що Elastic розуміє, він це і зрозуміє, по полю дата публікація, update, з інтервалом один день. Тобто один день буде в нас отримуватись динаміка. Якщо все там було при завантаженні бази гаразд, ми маємо отримати ось таку, ну, слова відповідь немає. Зараз я і напишу відповідь. JSON відповідь. Навіть зберегу. Ми маємо якийсь блок статистичних даних, сказано, скільки ми там знайшли цих даних, там 10 тисяч. І щось таке, що у нас це успішно, successful одиниця. А далі пішло таке поле aggregations. І для кожного дня про слово Samsung, якого ми тут не бачимо вже, є дата, k-string і doc-count, скільки знайдено. Бачимо всього за два дні, 19.07.27 і 19.07.28, це серпень місяць, ми отримуємо. Перший день отримали один документ, другий день отримали два документи. І можна, там три крапки стоїть, вважаємо, що ще 10 тисяч таких записів у нас є, або там скільки там на записі, не 10 тисяч. З 19-го року прийшло там, ну, не більше, ніж 1000 днів. Ось ми можемо отримати якусь таку статистику. Багато зайвого для нашого аналізу. Треба ці дані перетворити в той CSV, який ми застосовували для Excel. Ну і буду вам нагадувати щось, що я застосовую і вам рекомендую. Мені це дуже сподобалося, ця бібліотека WinPython.
вона знаходиться там, де вона знаходиться. В книжці є ця адреса, але я цю презентацію, як зазвичай, викладу, буду викладувати на Google Диск, і ви там побачите. Я там, може, вже щось поновлене, тому що це стан рік тому, може, ще краще там є щось. І ось, коли ми завантажили, розкрили інсталяцію цю, я вже не пам'ятаю, як, мабуть, ZIP, а може, саме розкривається вона. Вона так зробила, що мій комп'ютер вже слухає на запит до порту 4.8. І там є таке середовище WinPython, де можна писати програми, подивлятися результати, і все це через веб, через HTTP. Тобто наш конкретний REST такий собі. Ось. І ось ми написали таку програмку. Ой. Ну, я, наприклад, написав програмку на 2.7, ще не та. Ну, далі ми будемо писати на 3.8. Програмку, яка читає в STD-IN наш файл з JSON-ом і формує відповіді у тому вигляді, який ми бачимо у синій табличці. Бачите, ось такі дані нам цікаві. Нам цікаві, насправді, навіть, ну, дати так треба для ілюстрації. Нам другий стовпчик цікавий для обробки даних. Підемо далі. Вікони зглажування. Ми отримали часовий ряд, поведінку якого ми хочемо досліджувати. У деяких випадках корисно розглядати більш гладку версію вихідного числового ряду D. D – DIT. DIT – це I – це дні. Перший – N – дні. Зладжування допомагає виявити суттєві тенденції в динаміці ряду, приховавши при цьому шум і різні особливості, які проявляються при невеликих масштабах. Існують різноманітні методи зладжування. Найбільш простий спосіб зладжування, саме простий – це обчислення віконного ковзного середнього. Просте ковзне середнє, ковзне, скользяще середнє. Да? Просте ковзне середнє дозволяє середньому арифметичному значенню елементів ряду з інтервалу заданої довжини, а саме. І ось ми бачимо. S дорівнює 1 на V, це ширина інтервалу, наприклад, 1 на 7 днів. З К мінус 3 дні, наприклад, якщо 7, це, ну, 7 пополам, до плюс 3, взяти ДТ, тобто перше, ну, мінус 1 плюс 1, мінус 1 плюс 2, ну, і так далі, і так далі, і так далі. І ми отримуємо для точки Т значення середнього у цьому інтервалі. Таких точок можна згенерувати те, звичайно, кожен робить, що хоче з тими точками, що є на краю, де перше, де друге, наприклад, тому що в нього немає мінусів. Але він може усереднювати тоді по трьом, по чотирьом, а якщо дійде вже до четвертої точки, то може і до сіми. Зрозуміло. Ну, ось у цьому рівнянні те, тобто більше дорівнює, ніж інтервал для Т показаний. Ну, як формувати таку програму мовою Python? Ось я такий невмілий, але я, наприклад, для M дорівнює 8 днів. Як будувати це? D – це наш вихідний масив, я його прямо в програму записав. N – це, ну, довжина цього масиву. Ми формуємо масив вихідний – це Z. І
Z і G дорівнює D item. Ну і побачити по коду програми, цей код програми ви можете мати, як я особисто обчислював середнє, але я ще робив вивід першого значення ряду, вихідного ряду, вивід згладженого значення при m дорівнює 8, а ще я вивів всі значення як контурну карту таку, і чим значення менше, тим воно світліше. Вивів я контурну карту і для всіх значень згладжування m від 1 до 8. І отримали ось таку картинку. Перше – це вихідний ряд, згладжуваний ряд при m дорівнює 8 – ось такий. А ви бачите, він більш гладкий. А при всіх коефіцієнтах це контурна така карта, або її називають ще скейлограмою. Бачите, як значення. Те, що багато такого фіолетового, це не значить, що всі значення великі. Там є проміжки, де дуже малі значення жовтого, світло-жовтого кольору. Є. Тобто велике, на нульовому значенні велике порізненість ряду, а вже значення в кінці більш гладкі такі, зрозуміло. Ну, друга метода зглажування, популярна, називається експоненціальне зглажування. Вважається, що попереднє значення ряду враховується з вагами значеннями, що зменшується експоненціально. Я би сказав, експоненційно. Будемо вважати елементи вихідного ряду це D, DIT або DTT, а елементи злаженого ряду SIT. Тоді STT дорівнює деякий коефіцієнт альфа, це параметр цього згладжування, коефіцієнт згладжування, помножити на DTT, ну як є в житті, плюс 1 мінус альфа, як було раніше, щоб враховувати передісторію. Звичайно, альфа менше одинички, більше, ніж 0. І ось таке згладжування з урахуванням поточного значення і всієї передісторії. Якщо альфа дорівнює одиничка, то передісторія не враховується. Одержуваний ряд S, цільовий ряд, збігається з ісходним, з вихідним рядом. Таким чином, якщо значення альфа близьке до одиниці, то найбільшу вагу має значення поточне DT. Якщо альфа ми приблизимо до нуля, то історія буде мати визначне значення тут. Якщо альфа просто нуль, то всі значення естети будуть дорівнювати першому значенню. І ось тут на наступному слайді, мабуть, ми маємо показати. Це не віконне, це віконне, це віконне. Це експоненційне зглажування. Ось код програми, який це робить. Ну, зміна альфа в нас називається альф. Ну, ось. І ми змінюємо її від G на M, від одинички на M до одинички в циклі. І будуємо, звичайно, потім картинки, які схожі на попередній випадок, але ось, ой, це не це, ось це, ось це. Вони, звичайно,
при нульовому значенні збігається з першим значенням, синенький така полосочка. А потім йде там щось, іде, така історія, йде собі і якось змінюється. Якось змінюється. Ну і перейдемо до того нашого розділу, якому я присвячую все це заняття. Це лет-аналіз даних. На цей час успішно розвивається новий важливий напрямок теорії технології ображень та часових рядів, що отримав назву лет-перетворення, яке добре пристосовано для вивчення структури нерівних процесів. Тобто нелінійних процесів. Виолети представляють собою особливі функції у вигляді коротких хвиль, сплесків, з нульовим інтегральним значенням і з локалізацією по осі незалежної змінної. Ну, це, звичайно, ось вісь часу, ну, або X, вісь абсцис, здатних до суву по цій осі і до масштабування розтягування стиснення. Будь-який з найбільш часто використованих типів виолетів породжує повну ортогональну систему функцій. Скажу, чому це так називається вейвлет. Це така, це таке слово, воно складається з двох мовних слів. Це вейв, звичайно, хвиля, тобто зрозуміло, а лет – це зменшене, пастливе, уменьшительно-ласкательне у французькій мові. Тому вейвлет – це така хвилька англо-французька, зменшена, маленька. Це сплеск. Це сплеск. І вейвлет-аналіз дуже пов'язаний. І це різновид узагальненого Фур'є-перетворення. В термінах Фур'є-перетворення він може бути записаний математично, і ми це також розглянемо. У разі виолет-аналізу декомпозиції процесу сигналу в зв'язку зі зміною масштабу виолети здатні виявити відмінність характеристик процесу на різних шкалах. За допомогою суви надають можливості аналізувати властивості процесу в різних точках на всьому досліджуваному інтервалі. Давайте поглянемо на його основу. Це узагальнений ряд Фур'є. Якщо функція обмежена у середньому, тобто інтеграл від t1 до t2, тобто в цій зоні, яку ми вибираємо, менше, ніж нескінченність, він може бути представлений ортогональною системою функцій фі от n від t. Тобто він може бути представлений, це це 0 от фі от нульової, нульове от t плюс і так далі, плюс c n от фі от n от t плюс і так далі до нескінченності. Сума від n от нескінченності – це n t фі n t від t. Ну, треба знати, що таке cn? Якщо ми знаємо φn, то cn можна обрахувати таким оберненим перетворенням, взяти інтегральчик. Ось. Ну, там нормується з φn, то зрозуміло, що φn – це норма така. І запис норми ви бачите на картинці. У нас запитання, які ж вимоги ставляться до ось цієї формованої суми ряду. Вважається, вони ортогональні, якщо інтегральне відзначення від t1 до t2, а звичайно, це від мінус нескінченності до нескінченності, фі n а t до фі k t дорівнює нулю, якщо k не дорівнює n, або це
нормований фі квадрат при k дорівнює n. І якщо базову функцію фі от n ми нормуємо так, щоб фі от n квадрат дорівнювало одиниці, то ці функції не просто ортогональні будуть називатися, а будуть називатися ортонормовані або ортонормальні. У цьому випадку говорять, що задано ортонормований базис. Ряд розкладання, в якому коефіцієнти cn визначаються за наведеною вище формулою, вон тою самою формулою суми, називається узагальненим рядом Фур'є. Але ж ми можемо розглядати сукупність коефіцієнтів – це 0, це n і так далі. Ось ця сукупність коефіцієнтів і називається спектром сигналу. І коли ми кажемо, що ми займаємося спектральним аналізом, то ми займаємося виявленням цих значень, спектрів, ну і вивченням їх закономірності. Суть спектрального аналізу ФТ полягає в визначенні коефіцієнтів Cn експериментально або аналітично на основі ряду можливих апроксимацій. Можна складати цей ряд не до кінця, не до нескінченності, а тільки до якогось значення n велике. І отримати таку функцію, ну, яка є обмежена за величиною n велике. Ви бачите, f з горкою дорівнює c0 і фі 0 от t плюс cn від фі n від t. І все. Вона буде, звичайно, якимось наближенням. Звичайно, сутність такого аналізу виходить, щоб ми так от взяли функцію якусь з урахуванням спектрів, порізали. Ви знаєте, коли ми з вами говорили про метод латентного семантичного індексування, там також ми брали кількість якихось діагональних елементів і брали матрицю відповідну. Пам'ятаєте, ось тут десь та ж сама ідея, але, ну, звичайно, в іншому вимірі. Розповідається. Ну і якась буде помилка нашої апроксимації, якщо ми будемо до n великого тільки складати, враховувати f з горкою, то ми можемо розглянути таку дисперсію таку собі. Ну, епсилон дорівнює інтеграл від t1 до t2, f от t мінус f з горкою от t в квадраті dt. Ну, або можемо переписати, ми знаємо, що таке f горка, і ось переписати як друга частина, а верніше вже третя частина цього рівня. Ну, при заданій системі базових функцій fn і числі n він забезпечує найкращий синтекс, апроксимацію, маючи мінімум середньоквадратичного епсилон, під якою розуміється величина. Ну, ту саму, яку ми зараз розглядаємо. Ортогональна система називається повною, якщо збільшене n може зробити епсилон як завгодно малим. Ряд розкладу у цьому випадку називається збіжним у середньоквадратичному. Відносно помилка синтезу повинна визначатися за формулою, ну це абсолютна помилка, ми сказали епсилон, а відносно ще поділити на е, це енергія сигналу. F дорівнює, і ми бачимо, що це сума, інтеграл від t1 до t2, f от t в квадраті dt. Ну і якщо ми знаємо, що таке f от t в квадраті, можна переписати у вигляді суми
з урахуванням коефіцієнтів розкладу, ось вона така сума є. І є, можна врахувати як сума квадратів спектру. Енергія сигналу дорівнює сумі квадратів спектру. Ось це можна запам'ятати. Далі. Раціональна система ортогональних функцій. Ми хочемо, щоб ми розглядали такі функції, які дозволять гарно аналізувати наш вихідну нашу функцію. Що робив Фур'є? Він взяв синуси, косинуси, там система ортогональних функцій на них будується дуже гарно, і зробив розкладання Фур'є не узагальнене, а таке звичайне. І ми знаємо, що таке ряд Фур'є. Але ж можна брати і інші ортогональні функції. Тому вирішення питання вибору ортогональних функцій залежить від поставленого завдання. Так, при аналізі і синтезі сигналів, що впливають на лінійні ланцюги, найбільшого поширення набула система гармонійних функцій. По-перше, гармонійні коливання, на відміну від інших, зберігають свою форму. При проходженні серії цільових хвиль змінюється лише амплітуда і початкова фаза. По-друге, широко використовується, добре розроблена теорія ланцюгів або теорії кіл, як кажуть у нас на факультеті, так? Так. Де я Мачуський, він викладає теорію кіл. Символічний метод. Із множини інших завдань найбільшою важливою є задача наближення складання складних сигналів, при яких необхідна точність забезпечується при мінімумі членів ряду. Для представлення безперервних сигналів застосовуються поліноми і функції Лагера, Лешандра, Шебишева, Реміта і інші. Для подання сигналів з точками розриву використовуються кусочно-постійні функції Олша, Хаара, Радемахера, ну і так далі. Деякі з них є неперервними, такі, деякі ці функції розглядаються як дискретні, як такі функції порогові. Ну, взагалі, для дискретизації безперервних сигналів в часі використовується ортогональний метод Котельникова. Є велика теорема в обробці сигналів, ця теорема застосовується. В останні роки використовуються саме вейвлети, тому що дуже цікава база розроблена для них. До кола сучасних інструментальних засобів оцінка ряду спостережень відносяться також вейвлет-аналіз. Він особливо ефективний у тих випадках, коли крім загальних спектральних характеристик потрібно виявляти локальні в часті особливості поведінки процесу, що досліджується. Основою вейвлет-аналізу є вейвлет-перетворення, яке є особливим типом лінійного перетворення, базисні функції якого вейвлети мають специфічні властивості. Аналіз даних з використанням вейвлет-перетворень є зручним, надійним і потужним інструментом дослідження часових рядів і дозволяє представити результати у научному вигляді, зручному для інтерпретації. Вейвлетою малої хвилі називається деяка функція, зосереджена в невеликій околиці деякої точки та різко упевнена до нуля по мірі віддалення від неї як у часовій, так і в частотній областях. Існують найрізноманітніші вейвлети, що мають різні властивості. Разом з тим, усі вейвлети мають вигляд коротких хвильових пакетів з нульовим інтегральним значенням, тобто інтеграл від нескінченності вейвлетової функції φ от t dt дорівнює нулю. Локалізований на часовій осі, яке є інваріантом до суму і до масштабування. Для будь-якого вейвлету можна застосовувати дві операції – зрушення, тобто переміщення області локалізації в часі, і масштабування. Розтягання або стиск. Головна ідея вейвлет-перетворення полягає в тому, що нестаціональний часовий ряд розподіляється на окремі проміжки, так звані вікна спостереження,
Коли ми казали про віконне згладжування, там також були вікна спостереження. І на кожному з них виконується обчислення скалярного добутку величини, що показує ступінь близькості двох закономірностей, досліджуваних даних із різними зрушеннями деякого пайлету на різних масштабах. Тобто ми множимо фактично значення функції, що досліджується на цьому маленькому інтервалі, на значення вейвлет функції. І чим ближче базова функція до вейвлету, тим більше цей скалярний добуток. І нас це цікавить значення. Близькава ця функція базова до вейвлету. А ще ми розглядаємо не один вейвлет, а ми розглядаємо інший вимір. Ми розглядаємо ці вейвлети зменшені або не тільки сув по часу, а й сув по амплітуді. І тому у нас виникає деяка двомірність. Ну, будемо час економити, і ви будете це читати, як це читають. Я тільки скажу таке. З моєї точки зору, вейвлет-аналіз є такою складовою частиною ще й кореляційного аналізу. Ми насправді розраховуємо кореляції між значенням функції базового вейвлетику, а ми не подивимося зараз, які вони бувають, ну так, наглядно, наочно, наскільки вона похожа на всю функцію, що ми розглядаємо. Наприклад, ну, візьмемо дерево, клен, наскільки він схожий на один листочок. Да, інколи крона кльону, цього клену, дуже схожа на сам листочок цього кльону, так? І ми можемо сказати, що на маленькому масштабі, тобто на великому масштабі він дуже схожий на листочок. А далі ми переходимо до гілочки, до листочка. Листочок на листочок схожий на 100%. І тому скажемо, що клен дуже схожий на, якщо у якості вейвлет функції взяти листочок клена, такий собі, нормувати його якось, то спектрограма буде дуже мати велике значення, як за масштабом, тому що в різних масштабах він схожий, так і за формою. Ну, деякий такий приклад наочний, який я собі сам колись поставив. Давайте поговоримо що ж це таке вейвлет перетворення. Ой-ой-ой. У мене щось сталося, перервалося зв'язок з екраном, де я роблю презентацію. Це основний екран. Перезавантажуємо. Вимкнемо. І продовжимо демонстрацію екрану. Ось ми кажемо, що вейвлет перетворення одновимірного сигналу функції – це його представлення у вигляді узагальненого ряду або і інтегралу Фур'є, узагальненого ряду Фур'є по системі базових функцій. І тут система базових функцій ось така. Вона залежить не як в цьому узагальненому ряді, там була одновимірність від одиниці до там n, або одиниці до нескінченності, то тут ось цих значень два, а і б, де материнський вейвлет, ось та псі от т, що володіє певними властивостями за рахунок операції суву в часі б, тобто т ми можемо сувати в часі, нам все одно, і зміни часового масштабу.
А, тобто амплітуда. Множник 1 на корінь із А забезпечує незалежність норми цих функцій від масштабуючого числа А. Отже, для заданих значень параметрів А і Б функції псі от А, Б є тим вейлетом, що породжується материнським вейлетом всі от Т. У якості базових функцій, що утворюють ортогональні звивальності, можна використовувати широкий набір вейлетів. І ми за... Я сподіваюся, зараз я вложу ці речей, розповім вам, які ж вимоги ставляться для цих базових псі-вейлетів, які ми будемо застосовувати. Ну, це перше. Вони, квадрат норми функції повинен бути скінченним. Ось пишемо. Ксі в квадрат, норма функції, дорівнює інтегралу мінус нескінченності до нескінченності, сі АТ в квадраті до Т менше нескінченності. Локалізація. Вейлет перетворення, на відміну від перетворення Фур'є, використовує локалізовану вихідну функцію і у часі, і у частоті. Для цього достатньо, щоб виконувалися умови. Ось такі вимоги со ступеневими значеннями написані. Наприклад, дельта-функція і гармонійна функція не задовольняють необхідні умови одночасної локалізації в часових і частотних областях. Ще одне ми пропустили, це зараз ще раз, нульове середнє, це я вже казав вам, інтеграл от мінус нескінченності до нескінченності, псі от Т, ДТ дорівнює нулю. І ще декілька вимог. Рівність нулю площі функції, тобто нульового моменту, приводить до того, що Фур'є перетворення цієї функції дорівнює нулю при омега нулю і має вигляд смугового фільтру. Часто ставлять, але не завжди, вимоги, щоб моменти, n-тий момент дорівнював нулю. Інтеграл від мінус нескінченності до нескінченності, Т, Т, це n-тий момент цієї функції, Т, Т для рівня нулю. Вивети n-того порядку дозволяють аналізувати більш тонку високочастотну структуру сигналу. І ми зараз подивимось на систему вивлетів, побудовані як похідна одно від одної. Це хвильові вивлети. І автомодельність, тобто самоподібність. Характерною ознакою вейлет перетворення є його самоподібність. Усі вейлети конкретного сімейства всі от А, Б, Т мають те саме число осциляцій, що й материнський вейлет всі от Т, оскільки отримані з його допомогою, за допомогою масштабних перетворень, то є суму по часу і масштабування по амплітуді. І масштабування по амплітуді. Щось в мене там під столом впало. Ось перше, що ви бачите, ви вже бачите такі вейлети, які можуть застосовуватися. Перший вейлет називається Гаусова хвиля. За рівняннями ці вейлети дуже схожі на рівняння, знаєте, нормального розподілу. Функція Гауса. Перша – Гаусова хвиля, друга – похідна від Гаусової хвилі, і зазвичай називають мексиканський кипелюк. І третя – похідна, називається вейлет Мерлі. Бачите, кількість осциляцій подвоюється якось так. Далі. Напишу, і є вейлети, які зовсім не схожі на гладкі криви, це такі вейлети, ступінки якісь. Ось бачимо вейлет Хара. І він дуже часто застосовується, він є простим, його дуже часто обчислювати можна просто, навіть без застосування спеціальних бібліотек. Ось тому ось він такий є.
Функція Гаусса має найкращі показники локалізації як у часових, так і частотних областях. При n дорівнює 1 отримує виявляти wave, при n дорівнює 2 виявляти match, при n дорівнює 3 ми отримуємо Морлі. І, звичайно, більше постиляції, тим більше розподільна здатність, але інколи при вже практичному застосуванні ми можемо мати зайву деталізацію, яка нам буде вже не допомагати, а, наприклад, шкодити. Неперервне вейвлет перетворення. Неперервне пряме і зворотне вейвлет перетворення функції f от будується за допомогою неперервних масштабних перетворень і переносів вибраного вейвлету з довільним значенням масштабного коефіцієнта А та параметру B. Ми завжди тут розглядаємо скалярні добутки. Скалярний добуток в інтегральному вигляді ми бачимо, як записано. Ще коли річ стосується, що функція може бути не тільки простою, а ще й комплексною може бути. Тут спряжене треба множити, але у дійсній області ми бачимо, ось просто так пишеться. Так, інтеграл, один корінь від А, ми як в сумі записували, так і інтеграл можна записати. І тоді, якщо ми знаємо ці коефіцієнти вейвлетівські, ми можемо зробити відтворення базової функції. Ось це буде f от t дорівнює 1 на c, де це нормуючий коефіцієнт показано, як він обраховується. І можна зробити зворочне перетворення і як це відтворити вихідну функцію, якщо ми маємо набір вейвлет-коефіцієнтів. Це обратне перетворення, зворотне вейвлет-перетворення. Ну і ще, якщо ми маємо, що ветфі, спектр вейвлетовський, це ці скалярні перетворення, а вони нам цікавляться, це точечки, вони залежать від конкретних А і Б і функції. Тобто А і Б ми можемо розташувати на осях, на осі, по осі X і по осі Y. І отримати якусь поверхню V от F, яка значення V от F – це третє значення, а B є, і ще V от F – спектр вейвлету, який, ну, значення скалярного добутку. Ми можемо, тобто в залежності від суму в часі і від суму і від масштабу, ми можемо отримати якийсь скалярний добуток, який буде точкою. Цих точок може бути ціла площина. А і Б континуально змінюються. І ми можемо отримати якісь гори, равнини. Можемо подивитися на них як на карту контурну згори. І побудувати контурну карту і розфарбувати в залежності від значень В от F. Наприклад, чим вище, тим світліше. Чим нижче, тим темніше. Це значення. Чим ближче, чим ближче наше дерево клен до свого листочка, тим світліше буде значення у часовій зоні, у амплітудній зоні. Чим менше, тим темніше. І ось ми можемо побачити ось що. Ну, це тут написано. Ось ми можемо побачити скейлограму в залежності від масштабу і часу нашого вихідного ряду. І там ми можемо помітити такі закономірності на вейвлет-спектрограмі, які ми не побачимо в вихідному ряді. Наприклад, ми можемо побачити деякі циклічності. Ми можемо побачити циклічності не одної частоти, а багатьох декількох частот пов'язані один з одним на одному інтервалі. Ми можемо побачити деякі значення, де в один час якусь лінію, якусь цепочку, якусь змійку побудувати, де локальні максимуми спостерігаються у тій поверхні, яку ми розглядаємо як контурну карту. Ці ось максимальні значення, якщо ми розглядаємо публікації, наприклад, нам можуть казати про критичні дні
в яких змінюється концепція застосування, наприклад, там ембарго ввели на якийсь там електронний прилад, або якийсь там, ну, якщо публікації про суспільство, там війна почалася, може. І це нам на велет-спектрограмі дуже класно показується. Тому і застосовується, широко застосовується ця річ на практиці, і в останній час вона дуже широко застосовується навіть в практиці соціології. Ну, ми можемо ці ряди отримувати з інтернету, наприклад, з вами. Я вас навчив цьому. І ось так. Значить, ви ввели програмний код. Matplotlib вам ця бібліотека, якщо ви Python-ом займаєтесь, може бути відома. А ось бібліотека PyWT, ось це саме те, що стосується Wavelet. І ось код програми, вихідні дані, ранг, це понятно. А далі йде візуалізація. Ми будуємо дві підобласті, два субплота. Саплота, два. Перший саплот ми будемо виводити вихідний ряд, інший саплот ми будемо виводити вейвлет спектрограму, яка CVT матр формується за допомогою PyWT CVT. І в якості, якщо ви тут бачите, там таке слово є в лапках MaxH. В лапках MaxH, значить, це мексиканська шляпа. Це той самий другий вейвлет, який ми дивилися. Це перша похідна від хвильової функції Гаусса. Ось. І ось це саме ми отримали в результаті виконання цієї функції. Ось так, бачите, ми ударними темпами, я вам розповів, що треба робити. А що ви маєте мені відповідати на наступному, у нас буде ще частинка нашої наступної лекції в четвер, буде опитування таке маленьке, я поставлю комусь там оціночки якісь. Ну, скажу так прямо, що я хочу, щоб ті, хто в онлайні присутні, мали вищі оцінки, тому я буду вас трошки допомагати, ставити п'ятірочки, комусь четвірочку, чому дуже добре. Але ви маєте знати, що таке агрегація даних. Ну, от приклад агрегації, ми бачимо, що ми взяли не всі публікації, а ми взяли тільки ряд із кількості публікацій за даний час. От ми загрегували за таким параметром, як час даних. Як побудувати графік залежності даних і визначити тренд часового ряду? Ну, якщо ми перетворимо їх, цю результат агрегації в часовий ряд, можемо завантажувати програми, які призначені для статистичної обробки інформації. У чому полягає суть віконного згладжування? Ну, я там розповідав. Що таке експоненціальне згладжування у статистичній обробці даних? Також. Які переваги має вейвлет-аналіз при дослідженні часових рядів і інтерпретації результатів аналізу великих даних? Ну, я вам розповів, може, що циклічності може бути, сплески, аномалії, це все можна побачити. Те, чого очами не побачити просто при аналізі даних. Назвіть найбільш поширені дійсні базові вейвлет-функції. Ну, ці чотири функції я вам назвав. Якщо ви зайдете в пакет програм і будете виконувати роботу, то ви можете в хелпі прочитати і подивитися, які ще там тобеші, ну і так далі. Встановити на комп'ютері програму Python з підтримкою графічної бібліотеки Matplotlib. Ознайомитись з можливостями бібліотек PyWT. Побудувати вейвлет-спектрограму з іншою базовою вейвлет-функцією. Ми мексиканську шляпку брали, а візьміть іншу. Наприклад, той же вейвлет-марле і побачити, скільки додаткових зайвих може. Для цієї функції це буде точно зайве, я знаю. Зайвих рисочок ви там отримуєте. Базу ви також отримуєте, але ускладнювати
візуалізацію не треба, тому що ми можемо прийти до вихідного ряду, і там також складно все. Дослідити різницю вивезти спектрограм при різних базових прилетів функцій. Ну, чим вона складніша, чим більше осциляція, тим вона буде складніша. А найпростіше це така, яка використовує порогові функції, Хара, Дебеші, все це побачити, якщо захочете це бачити. Значить, що робити на практичній роботі, ви знаєте. Базу цю я вам сказав. В клас я скину цю інформацію. Вважаю, що ми інтенсивно попрацювали. Я не перебивав. Ви мене не перебивали, а я швидко все не звертаючи на вашу реакцію, тому що не можу звертати в онлайн-режимі, розповів. Так що до наступних занять. До побачення. Чуєте? Хочу почути реакцію цього. Так, чую. Мої студенти, чуєте? Як реакція? Вам зрозуміло, що я вам розповідаю? Так. Ви зможете мені? Якщо рівень треба робити більш математичний, то ви кажіть, тому що мені це, я це можу зробити. Менш, якщо складно, також кажіть. Ну, це на наступному занятті буду вас питати щось. Зараз ми будемо відпочивати, і ви будете вивчати те, що я вам скажу. Буду зараз скласти це в інтернет, ну і так далі. Все, до побачення. До побачення. До побачення.